Вже традиційно, на початку нового навчального року, управління запрошує до себе в гості першокласників, які щойно пішли в перший клас і починають знайомитися з країною знань. Управління запрошує дітей, показує, де працюють їх батьки, чим вони займаються. І найкраще місце, де це можна зробити, це кімната військово-патріотичного та культурного виховання управління, в якій ми зараз знаходимося. Ну, по-перше, діти знайомляться з місцем роботи батьків, тобто вони дізнаються про них трохи з іншої сторони. Мають нагоду подивитися реальні досягнення управління. На цих фотографіях, які на стендах, можливо, хтось з них побачить своїх батьків, дідусів. В майбутньому я не виключаю такої можливості, що певним чином вони будуть проходити службу в правоохоронних органах і в нашому управлінні. Тобто цей захід, перш за все, знайомить дітей з можливим їх майбутнім, допомагає їм сформувати свій погляд на життя, ну і, безумовно, навчатися чомусь новому. Того, що когось з них через певну, через 10-20 років, зараз розкажуть про досягнення. Буде гарно, діточка, гарно, слухняно, гарно. Чи крупний стендик розказує про те, як бачу свою маму. Я хочу добре вчитись в школі, багато і гарно кубків отримувати на футболі. І також я хочу, коли виросту, працювати в службі безпеки управління, там, де мій тато. А чого? Мені сподобалось стрільне оружие. Я хочу працювати, як мама, в СБУ. На майбутнє ми подивимося, де хто буде працювати, це вже буде його бажання. Але все ж таки, якщо він захоче, я буду не проти. Ну, подивимося, як буде, час покаже.